Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Дніпропетровщина зафарбована в помаранчевий. Що треба знати про цю карантинну зону? Сьогодні будемо розбиратися разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Маргарита, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Вітаю. Дійсно, Дніпропетровщина потрапила до помаранчевої зони. Що передбачається для нас таким статусом? Хочу нагадати, що відповідно до рішення Дніпропетровської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, відповідно до цього рішення, яке було прийнято 20 березня, з 23 березня Дніпропетровська область відноситься до помаранчевого рівня епіднебезпеки, тобто встановлено помаранчеву зону по Дніпропетровській області. І такою зоною не встановлюються якісь додаткові обмеження, проте ця зона свідчить, скажімо так, сигналізує нам про те, що Дніпропетровська область є з ускладненою епідситуацією, тобто рівень захворюваності такий, що епідситуація вважається ускладненою, і те, що органи місцевого самоврядування можуть на місцевому рівні запроваджувати додаткові карантинні обмеження, додаткові карантинні заходи. Як це сталося сьогодні, ще інформації, як я розумію, чіткої немає, але от з четверга, як я розумію, у нас будуть діяти більш жорсткі карантинні обмеження. Ну, наразі до Держпродспоживслужби поки що офіційної інформації щодо встановлення додаткових карантинних обмежень не надходило, проте місцеві органи самоврядування, як я вже й говорила, мають право встановлювати додаткові обмеження. Ці додаткові обмеження можуть стосуватися роботи міського транспорту, роботи закладів бюджетної сфери, тобто, можливо, якісь будуть встановлені обмеження щодо режимів роботи закладів, щодо переведення працівників деяких підприємств, установ на дистанційну форму роботи і таке інше. Тобто це вже в залежності від тих рішень і від тої підситуації, дійсно, яка в нас уже безпосередньо в Дніпрі. Скажіть, якщо говорити про конкретні от обмеження по різним установам, у нас заклади харчування, ТРЦ, супермаркети, заклади освіти, громадський транспорт, АЗС, конкретно по кожному з цих пунктів, як вони будуть діяти от найближчим часом? Якщо ми зараз поки що знаходимося в помаранчевій зоні, тобто встановлено помаранчевий рівень епіднебезпеки, то під час дії цього рівня епіднебезпеки, як я вже говорила, додаткових обмежень щодо роботи закладів не передбачено. Тобто передбачені ті загальні обмеження, які прописані постановами Кабінету міністрів України. Ці заклади мають виконувати, дотримуватись тих протиепідемічних заходів, які передбачені постановами головного державного санітарного лікаря. Для кожного закладу є свої постанови, є свої протиепідемічні заходи. Але загальні для всіх обмеження, які приблизно такі ж, як і діяли під час жовтого рівня епіднебезпеки, це ті обмеження щодо перебування в громадських місцях, в закладах скупчення, масового скупчення людей, скажімо так, в транспортних засобах. Тобто це обов'язкове використання засобів індивідуального захисту в громадських місцях, перебування в громадських місцях і поза свої там будівлі з документами, які засвідчують особу, також дотримання соціальної дистанції в 1,5 метра. І, звісно, суб'єкти господарювання повинні забезпечувати свої заклади. Керівники закладів повинні забезпечувати усіма засобами, щоб люди дотримувались і дезінфекційного режиму, тобто працівники проводили своєчасний дезрежим. І, звісно, забезпечувати контроль в своїх закладах за тим, як обслуговуються відвідувачі, тобто щоб у відвідувачів, допуск відвідувачів був у засобах індивідуального захисту, і всі працівники були забезпечені засобами індивідуального захисту, які обслуговують відвідувачів, які здійснюють розрахунок, наприклад, в місцях торгівлі, ну і, звісно, в інших місцях, де у нас є обслуговування населення. Тобто у всіх громадських місцях оці основні протиепідемічні вимоги, вони залишаються під час дії будь-якого рівня епіднебезпеки. А як щодо розважально-культурної сфери, музеї, кіно, театри, чи не будуть їх закривати цього разу? Поки діє помаранчевий рівень,
робота театрів, музеїв, інших культурно-мистецьких, проведення культурно-мистецьких заходів повинно здійснюватися при наповненості відвідувачів не більше ніж 50% зали такої. Тобто, якщо це відвідування кінотеатру, заповненість місць для сидіння має бути не більше ніж 50%. Таке і інших закладів подібних. А за яких умов можуть штрафувати за перебування в громадських приміщеннях і транспорті, і хто має на це право? Держпродспоживслужба в межах своїх повноважень також здійснює контроль за виконанням протиепідемічних заходів у транспортних засобах, які здійснюють регулярні перевезення, так, в міському транспорті, зокрема. Але безпосередньо уже штрафні санкції накладаються на керівника того підприємства, який організовує перевезення, тобто перевізника безпосередньо. Чого сьогодні бракує для якісної перевірки об'єктів у період карантину для кращої роботи? Ви знаєте, це таке питання, мабуть, ми всі дещо занепокоєні тим, що громадяни почали більше нехтувати правилами, тими карантинними обмеженнями, які у нас на сьогодні діють. І нам би зі свого боку хотілося більше розуміння з боку суб'єктів господарювання щодо виконання цих протиепідемічних заходів. Тому що, власне кажучи, всі ті заходи, які у нас на сьогоднішній день, карантинні обмеження, які у нас на сьогоднішній день мають бути втілені, вони не такі вже складні. І все залежить від того людського фактору. Тобто бракує тої свідомості громадян, дуже почали безпечно ставитись до свого здоров'я особистого. І ми дуже бажаємо, щоб власне розуміння з боку суб'єктів господарювання отримати, з боку громадян звичайних, що ми маємо сьогодні, ми живемо в умовах пандемії і маємо дотримуватись певних карантинних обмежень, певних правил для того, аби зупинити хоч якимось чином цей приріст захворюваності, який у нас на сьогодні є. Дійсно, Держпродспоживслужба регулярно проводить рейди у місцях, де є багато людей. Яка ситуація от на сьогодні? От нещодавно був рейд. Як люди реагують взагалі? Сьогодні у масках можна зустріти кожного дніпрянина, який перебуває у міському такому скупченні, у місцях скупчення людей, або ж все ж таки ситуація не така, як хотілося би? Ви знаєте, якщо аналізувати наші перевірки, по-перше, я хочу сказати, що зараз Держпродспоживслужбою з початку року у зв'язку з ускладненням епідситуації взагалі посилено контроль за дотриманням протиепідемічних заходів у закладах торгівлі, у закладах обслуговування населення. І вже з початку року нами проведено більш ніж 11 тисяч таких перевірок. І майже 1500 суб'єктів господарювання порушували протиепідемічні заходи, за що було складено більш ніж 800 протоколів про адміністративні правопорушення. Тому ми наполягаємо на тому, все ж таки, щоб суб'єкти господарювання посилили контроль за дотриманням протиепідемічних заходів у своїх закладах. Адже під час тих перевірок, які ми здійснюємо під час моніторингу, ми бачимо, що найбільше порушень виявляється саме в частині правил дотримання використання засобів індивідуального захисту, як відвідувачами, так і працівниками закладів. І, власне, дотримання тої соціальної дистанції, про яку ми щоденно говоримо. Оті 1,5 метра – це та безпечна відстань, яка є фактором переривання під ланцюжка. Тобто, якщо ми будемо дотримуватися цих елементарних заходів безпеки, то ми, принаймні, зможемо убезпечити так і себе, і навколишніх людей. Дякую за відповідь. Якщо Дніпропетровська область потрапить до червоної зони, чи готові ми до такої сумної перспективи і за що перейматися споживачам? Ми вже з вами неодноразово говорили про те, що якщо це буде червона зона, то щось подібне ми вже на собі відчули минулої весни, коли в нас був повний локдаун, і у січні цього року, 2021 року, коли у нас був тритижневий локдаун. Тобто приблизно такі умови і діють під час червоної зони. Це
Заборонена робота закладів громадського харчування, заборонена робота торгівельно-розважальних центрів, спортивних залів, фітнес-клубів. Заклади громадського харчування мають право працювати в певний час, але тільки на виніс, і, або якщо вони забезпечують адресну доставку. Безпосередньо розміщення відвідувачів, звісно, заборонено. Торгівля непродовольчою групою товарів також заборонена. Тобто дозволятиметься функціонування лише тих об'єктів стратегічної інфраструктури, які забезпечують от такі найголовніші сфери, це як торгівля продуктами харчування, аптеки, торгівля засобами медичного призначення, препаратами для тварин, кормами для тварин. Автозаправним станціям дозволено буде працювати і тим станціям, що обслуговують транспорт. Тобто всі інші заклади, вони будуть зачинені. І ще от салони краси, перукарні можуть працювати повноцінно, але за умови попередніх записів, а можуть взагалі не працювати. Тобто все в житті от, додаткові можуть бути обмеження щодо режимів роботи закладів, які можуть бути встановлені вже органами місцевого самоврядування в залежності від рівня захворюваності, в залежності від завантаженості ліжок і в залежності від інших тих показників, які передбачені по постановами Кабінету міністрів щодо встановлення тої чи іншої зони піднебезпеки. Ну, дійсно, ви вже зазначили, зараз 8, якщо я не помиляюсь, областей у червоній зоні. Сьогодні офіційно була Одеська і Київська область занесені до цього списку. Тобто Дніпропетровщина, якщо все ж таки так станеться, потрапить до червоної зони, там у нас діятимуть такі ж обмеження, або ж вони якось індивідуально будуть встановлюватися? Загальні вимоги будуть зберігатися для всіх, і ті області, які вже потрапили до червоної зони, всі ті загальні обмеження, які я зараз перераховувала, що до роботи закладів громадського харчування, інших закладів обслуговування, вони всі загальні для усіх областей на Україні. Але, ну, я маю на увазі там, де введено, так, червоний рівень. Але якщо в залежності від ситуації органи місцевого самоврядування можуть встановлювати, знову ж таки, обмеження щодо роботи транспорту, обмеження щодо, тобто, або так, як ми от навесні відчули минулої весни, коли транспорт взагалі громадський майже не функціонував, тільки спеціалізований автотранспорт, який забезпечував підвезення працівників тої ж стратегічної інфраструктури, так? Або він буде працювати частково, от в певні години, можливо, зміниться режим роботи інших закладів. Тобто тут уже на місцевому рівні буде вирішуватися питання в залежності від епідситуації, яка буде спостерігатись протягом декількох діб. Якщо вона буде зберігатись протягом 3 діб поспіль і буде, от, як, наприклад, у нас на такому рівні, як ми сьогодні маємо, то ця ситуація вважається як дуже напружена, і ми, звісно, за крок до червоної зони. А що відомо з приводу роботи закладів освіти, от безпосередньо школи та дитсадки? Якщо ми потрапимо до червоного рівня піднебезпеки, то дозволятиметься функціонування лише закладів дошкільної освіти і перших четвертих класів. Але це також, от якщо заклади дошкільної освіти, там їх відвідування становитиме дуже таке, так, неактивне буде, то також може таке і питання переглядатися щодо відвідування таких закладів. Тому в залежності від ситуації вже буде, ми будемо оцінювати, як буде надалі функціонувати заклади освіти і інші заклади. Дайте взагалі оцінку ситуації, пов'язаної з коронавірусом на сьогодні. Які основні тенденції, як змінилася картина от вже рік, як ми в такому карантині, підвішеному стані? Ви знаєте, я згадую, коли у нас восени, здається, 22 листопада, у нас був найвищий рівень захворюваності по Україні і, звісно, по Дніпропетровській області. Це було 22 листопада минулого року. Тоді фіксувалося більш ніж 16 тисяч лабораторно підтверджених випадків захворюваності на COVID. Якщо брати, наприклад, минулий тиждень, то от навіть 19 березня у нас майже 16 тисяч уже було по Україні. Тобто тоді це було кінець осені, зараз це початок весни. Звісно, це все, цей рівень захворюваності накладається на сезонність, коли в нас підвищується рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Проте от ми бачимо, що ці цифри збільшуються, і протягом минулого тижня там і 12 тисяч було, і 15, і
Уже от в суботу навіть по Дніпропетровській області було зафіксовано більше тисячі захворілих. Тобто і тому було прийнято рішення щодо переведення Дніпропетровської області до помаранчевої зони. Якщо брати минулий тиждень, то по Дніпропетровській області взагалі був приріст захворюваності на коронавірус плюс 4,5 тисячі. Це така цифра, дуже, дуже велика цифра. І якщо брати попередню добу, то це плюс 455 випадків. Тобто рівень захворюваності дійсно такий вражаючий. І я вважаю, якщо ми не будемо дотримуватись необхідних протиепідемічних заходів і отак от надалі нехтувати елементарними правилами щодо тих виконання протиепідемічних заходів, щодо виконання карантинних обмежень, то нас може очікувати ця червона зона тривалий період. Якщо подивитися, от якщо ви спостерігаєте за тим, як вводяться карантинні обмеження в інших сусідніх державах, то це зовсім інше ставлення громадян до тих карантинних обмежень, які вводяться в тій чи іншій державі. Зовсім, от якщо їм сказали, що 2 метри один до одного, соціальна дистанція повинна дотримуватись один від одного, то люди цього дотримуються. Якщо сказано не збиратися більше 2 осіб, якщо це не стосується членів сім'ї, то, звісно, всі люди цього дотримуються. У нас чомусь люди не дуже серйозно до цього ставляться, до цих всіх обмежень. Хоча я ж говорю, що навіть дотримання соціальної дистанції – це от той фактор переривання епідемічного ланцюжка, який нам може допомогти надалі у зміні епідситуації на краще. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Дійсно важливі поради, важлива інформація сьогодні для кожного. Говорили про помаранчеву зону, до якої потрапила Дніпропетровщина. Все, що треба знати про цю карантинну зону, ви почули від нашої гості. Головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.